Це дві іконки, які були з Мішою. Тому вони наскільки для мене дорогі. Мати загиблого військовослужбовця з Горіхова Михайла Собка, Ольга показує ікони, які були у її сина під час його останнього бою. Вони були поряд з ним, коли обірвалось дихання, коли зупинилось серце на грудному кармані біля себе. Ольга Собко розповідає, до повномасштабного вторгнення у рідному Оріхові син займався виготовленням спортивних тренажерів, вів здоровий спосіб життя та займався спортом. А після почав волонтерити, допомагаючи військовим. Декому що треба, він говорив, мам, а треба ось оце, там матраси, все, що можливо було, він з машини зранку сів, приїхав, там щось перекусив, пообідав, торбинку склав, щось знову. І поїхав. Він говорив, а хто, як не я? Як брат, він був такою іменно опорою. У нас 9 років з ним різниця в віці. Завжди він мене захищав. Тобто, якщо на вулиці десь хтось мене там образи, погане слово, щось скаже, він завжди був таким захисником. І, в принципі, для родини він також. У квітні 2022-го Михайло евакуював родину з Оріхова до Запоріжжя, а після в серпні долучився до лав Національної гвардії України. Був командиром 2-го відділення військової частини 3033. Він сказав, я для вас все, що міг, я зробив. Ви в порядку, я за вас не хвилююсь. Тому я пішов. Михайло Собко воював на Запорізькому, Донецькому та Дніпропетровському напрямках. Це форма. Це та кепка. Говорю, мамка, як ти її гарно була вже така в поту, замаслена, тому що від тяжкої праці і від життя в окопах. Вони спочатку були на охороні об'єктів. Я так зрозуміла, що то була їхня основна задача. Але інколи він говорив, що не хвилюйся, у мене там в відрядження їдемо і не буде зв'язку. Нам виписку дали, що він неодноразово був на першій лінії. Торік, 18 жовтня, поблизу села Приютне Пологівського району, Михайло Собко дістав смертельне поранення. Ми спочатку ж не знали, але сни і відчуття такі, звичайно, були. А потім, коли вже 20-го числа нам зателефонував капелан, то, звичайно, то був шок. Ті хлопці, які були з ним, і одночасно двоє ранені, а Міша отримав поранення несумісні з життям. І тих хлопців винесли, а Міша ще 2 доби залишався. Там не мали можливості. Родина Михайла Собка просить, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Відповідну петицію опублікували на сайті президента України цьогоріч у січні. Нині вона набрала необхідні 25 тисяч голосів та знаходиться на розгляді. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.